Женева Плюс і інші ініціативи, вони є дуже важливими. Це перше. Друге, Україні не можна сидіти зараз. Україні треба атакувати і пропонувати, в тому числі Стамбульський, Женевський. Але найбільше, на чому я акцентую увагу, це Європі треба зрозуміти. А зараз мова ведеться не про проблему України, не про війну в Україні. Мова ведеться про безпеку Європи. Фактично, треба абсолютно чесно європейцям зізнатися. Хельсінкі немає. Пакт, заключний, який було підписано в 1975 році, не діє. Більше того, все те, що ми бачимо, події в Німеччині, в Греції, зараз от в Італії, свідченням того, що Росія робить все, щоб розвалити європейську єдність як таку. Це означає, що на питання безпеки в Україні треба дивитися як на безпеку всього європейського континенту.